Це пам'ятники могили Олега Дундича у Центральному парку Рівного. Кілька місяців тому міські чиновники планували демонтувати погруддя і перенести рештки більшовика, який воював проти армії УНР. Нині ж вирішили не робити цього. Міський голова Володимир Хомко надав перевагу не петиції, яку підтримали 300 рівнян, а опитуванню серед жителів міста. Його провів соціологічний центр МГУ. Дослідженням було охоплено 4 тисячі мешканців нашого міста. Підтримують 21,3% мешканців нашого міста. Не підтримують, ви бачите на екрані, 52,5%. Не будемо демонтувати. Набрали 300, не буде, більшість рівня проти. І я проти. І мені не подобається. Мені є на що, у нас є на що потратити кошти. Закон не вимагає демонтажу, бо це поховання. Там похований, напевно, бо ще ніхто не знає точно, чи він там похований. Ці архівні фото 1940 року свідчать про те, що рештки більшовика Олега Дундича таки перенесли складовища «Грабник» у Центральний міський парк. У автора підтриманої ще восени петиції позиція незмінна. Могилу і пам'ятник Олега Дундича варто перенести на міський цвинтар. Дивно чути таку позицію міського голови. Як на мене, в довгостроковій перспективі, навіть суто з економічної точки зору, місто було б вигідно не руйнувати, але просто перенести і не витрачати постійно кошти на утримання цього пам'ятнику в певному стані. Ну і знову ж таки, от це вже гіпсовий пам'ятник там стоїть. До слова, це погруддя досі має статус пам'ятки місцевого значення. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».